Суспільство чистих підлог або не дитячі магазини – причина, через яку вас можуть не пустити до закладу загального користування. Одна з матусь киянок на своєму форумі виклала пост, в якому зазначає, що її не пускають у магазини, посилаючись на те, що вона наслідить колесами візочка. До того ж, на деяких закладах можна знайти знак «З візочками вхід заборонений». Чи існує така дискримінація за сімейним статусом у Миколаєві? Сьогодні перевірити заклади нам допоможе Галина. Вона й сама не раз стикалася із непристосованістю магазинів. Дуже високі пороги, скользкі, коляску не закочиш, приходиться оставляти на вулиці. Або навіть елементарно, просто вузькі двері. Что даже если можно, есть возможность заехать с коляской, то не получится из-за узких дверей. А коляску приходится оставлять на улице. И стоя в очереди, через каждые полминутки бегать, смотреть и проверять. Чи готові заклади загального користування на головній вулиці міста приймати матусі з візочками? Спершу ми спробували заїхати до аптеки. Скользко, еще Таня, принимай с той стороны. Принимай, потому что у меня скользит обувь. Держи. Оно скользкое, ты посмотри какое. Самой бы не упасть. Не выгнали, але щоб потрапити сюди, треба бути екстремалом. Далі заїхали до супермаркету. І знову перешкоди. Треба по-любому третій чоловік. Так, ми винесемо. Держи. Ого. Спасибо большое. Із візочками пускають, але спробуйте спочатку заїхати. Дорога на гору не з простих. Не могли б нам допомогти, нам двір підтримати, а ми спустимо коляску. Ага. А там за... Тихо, спокійно. Держи, тому що тут скользкий порог ще. Тихо-тихо, не поднимайте так высоко. Спасибо большое. Выпадет. Пустили, но по залу кататься нельзя с коляской. Да ну ты шо? Ой, спасибо большое. Спасибо большое. Так тут. Так там дверь же. Якщо матуся захоче щось придбати для себе, то доведеться подолати смугу перешкод як на вході до магазину, так і всередині. Оце нерви у малюка, стільки трясли, а він і досі солоденько спить. Продовжуємо. В цьому закладі нам і двері навстіж відкрили і дозволили магазином проїхатися. Не страшно, що ми наслідимо тут? Не страшно, так? Добре. Бачите, що вам трошки наслідили. Так, відкривай. До побачення. Супер. Пустили спокійно. Давай я спитаю спочатку, чи можна. Здравствуйте. Скажіть, а у вас можна з коляскою заїжджати? Чи можна, так? Та треба було бачити вираз обличчя продавчині на таке питання. Вона явно не раділа нашому візиту. І взагалі магазин не готовий був нас прийняти. Нічого не вибрали, але втомилися.
Перевірка завершена. Висновок. Працівники закладів загального користування не забороняють заїжджати з візочками. Та хоч заборони і нема, поки ви заїдете до того магазину, вам перекортить щось купувати.